кришталевий палац, волейбольні майданчики. Якщо ніхто не грає в волейбол, спекотно. Розкажу цікаву історію. Шойно, ну як шойно, кілька кроків вище. Одна жінка впізнала мене в парку по голосу. Ну реально йшла поперед мене. Я йшов позаду, розмовляв, закінчив розмову. Вона повертається, каже: о, а ви там блогер? Та, завдяки вам ми побачили парк, санаторію, Карпати. Ходили там гарно. Круто, в мене справді виходив парк, санаторію Карпат вчора. Уявіть собі, та? Я думав, сандалі бренд, мій голос теж бренд. Мій голос стає брендом. При нагоді треба тихіше розмовляти. Ой, тут далі світла нема, далі генератори гудуть. Так що бажаємо всім нашим підписникам, які зараз на початку вересня приїхали в Трускавець, ну, всім, а особливо тим, хто зараз приїхав в Трускавець, гарного настрою і гарного відпочинку. Щоб все заплановане вдавалося. Ми зараз йдемо, якщо нам пощастить, ну я думаю, що пощастить, мало би нам пощастити, йдемо, зустрінемо потяг з Дніпра. Ну як не пощастить, то не зустрінемо теж. Зазвичай з потягами воно буває по-різному. Я пригадую, як кілька років тому в Яремчому теж зустрічали потяги, то там потяг запізнюється на годину, це так, це дрібничка. Там будь-який потяг легко може запізнитися на годину, і всім на то все одно. Ну, в Трускавець потяг так якби не запізнюється, особливо цей, бачите, потяг. Цей потяг ніколи не запізнюється. Завжди вчасно. А, це 11-та година, самі розумієте, якщо ми на Дніпровський потяг зустрічати, то це плюс-мінус 11-та година має бути. Ялини, сосни, каштани, найцентріший центр, найобгризаніша плитка, але своє, рідне. Я вже казав, не уявляю Трускавець без от такої алейки. Як тут зроблять щось інакше, ну, це буде трошки не той Трускавець. Я не кажу, що буде погано, я не кажу, що буде негарно. Але буде не так. Клумба, гортензії теж. Час клумби вже переходить. Фрикціончики ще не працюють. Цьому теж видно, що вересень, бачите, ні за кавою нікого нема. Ні за... А, ми йдемо далі. Праворуч продаж екскурсій. А, і головний екскурсовод Трускавця, де нам на зустріч. Чаї, шкарпетки. Морозиво.
Трускава. Гриби. Футболки. Гриби. Какао. Косметика. Мед. Чай. Одяг. Вироби з дерева. Книжки. Брілки. Куртки. Іграшки. Валізки. Овочі. Фрукти. Кукуруза. Кукуруза, до речі, 30 гривень. Іграшки. Кукуруза 30 гривень, це так у Львові десь. Але то Львів. Трускавець то курорт. Чому кукуруза має коштувати дешево, правда? Правда. А і продовжуємо рух у напрямку до вокзалу. З надією, що нам пощастить зустріти дніпровський потяг. Перетинаємо вулицю Шевченка. А це вулиця Річки. Бачите теж на відео, на цьому відео, з чого я почав відео, як мене по голосу впізнали, та? А зараз зустріли теж нашу підписницю Наталю. Гарного відпочинку бажаємо. Будинок. Будинок фактично добудований. Але ще будуть матеріали, привезли. Вони ще щось будуватися. Ну так, зараз багато автомобілів. Ну, по-перше, бачите, важка техніка, трохи заторваних. А крім того, там в цей час саме приїжджають автомобілі, ну, зустрічати людей з потягу. Нічого дивного нема в цьому. А й трактор виїжджає, що мені треба розминутися з ним. А тут з іншого боку їде автомобіль, треба його теж пропустити. А я в провулок тих йдемо. Ці, що прибувають на потязі люди, їм завжди цікаво, але вони цього не можуть побачити, бо він зараз в потязі. А що ж відбувається за кілька хвилин до того, як його потяг от-от має прибути в Трускавець? Ну, так і відбувається, бачите. Там будують будинок. Тут таксисти поспішають їх зустріти. Тут люди з речима йдуть, ті, які від'їдуть цим же потягом за деякий час, яких відпустка завершилась. От така, така активність тут відбувається. От і потяг прибуває, бачите, на горі видно. І йшли вагончики. Це все таксі, таксі, таксі. Аркада, бачите, як аркада, близько от аркада. А от потяг і прибуває.
10-й вагоник просто. А зараз видобуть вход, одразу виконуються послуги. Ну, як на мене, достатньо багато людей. Як на вересень, як на дніпровський потяг. Куди? Так, нагадаю, відео ми почали бачити ще біля бювету. Ми від бювету сюди дійшли. Так, фактично весь потяг обійшли вже. А, ще заодно можемо перейтися трошки в інший бік. Подивитися на то, хто як прибув, який це має вигляд. А, хтось приїхав вже. А одразу водичку намагається собі купляти. Четвертий вагон чи п'ятий? А, давайте перейдемо. Подивимося, скільки всіх вагонів. Заодно дізнаємося. А, деякі провідники в новенькій, гарненькій формі. Давно ми не знімали прибуття дніпровського потяга. Можете насолодитися нарешті. А, потрапили трошки в натовп, в затор. А, тут буде видно, скільки людей. Давно у нас не було такого довго насиченого відео зустрічі потяга. А, можливо, людей реально багато виходить з поїзда. Хто би що не казав, з поїзда реально багато людей виходить. Це добре. Це дуже-дуже добре. Дозвольте. Зараз ми побачимо, скільки цих вагонів. Обов'язково вам розкажу. Я вас маю зустріти? Так, це сьогодні 3 вересня. Можете писати жарти про 3 вересня. Так, що тут по вагонах? Потяг не є дуже довгий.
Хто би мені що не казав, потяг не є дуже довгий. Це вже люди, які сидять на лавочках, то більше навіть їсти орієнтуються. 16-й вагон, але я розумію, не всі вагони були підряд. 16-й вагон, і останній буде 17-й. Ну, бо пам'ятаєте, бувало, потяг зупиняється, що там, отуди, далеко-далеко, ми останній вагон наш аж за вокзалом знаходимо. Зараз так не є. Тут заодно стоїть київський потяг. Можете побачити. Київський раз, два, три, чотири, п'ять. 5 вагончиків, так? І зараз буде ще 6, 7, 8. Ну, максимум. Так і буде. 6, 7, 8. Більше не буде. Ліворуч. Дніпровський. Праворуч – київський. Це такий момент, коли в Трускавці на вокзалі найбільше поїздів зустрічається. Бачите, 11 година, 22 хвилини. 2 години, тут буде ще 2 поїзда. Київський вже казали. Київський поїзд – російськомовний київський потяг. Український, бачите, україномовний. Дніпровський, тобто. Чому так, я не знаю. Так завжди було. Завжди вагони в київському поїзді були підписані російською мовою. Хтось каже, їх будували. Та будували їх те, але що підписували їх. Підписували то їх зараз. От, бачите, тут українською місце. Все нормально. Фарбою навряд чи підписували 30 років тому, правда? Ну, правда. Хтось каже, так трафарет устався. Ну так, трафарет устався той, ну що, зробіть новий трафарет, по-перше. По-друге, ну поїзд десь, дніпровський потяг десь вже достав новий трафарет. Там, ну, кілька вагонів є, а тут в 9-му вагоні можете перейти, через 9-й. Дивіться, де 9-й, перейдете швидше. Це маршрутка на Східницю. Чи маршрутка на Східницю дуже заповнюється. Коли зараз з дніпровського поїзда приїжджають люди, так то вона не дуже заповнена. Це той момент, бачите. Так, це Борислав Східниця, так. А ще покажу вам кадр. Як виглядає автобус. Люди чекають автобус і будемо завершувати. Підемо до хати.